Ну, те, як пішла Саша, я вважаю, що це поведінка жінки, яку образили. Коли я покидала проєкт, я також сіла в авто, я також казала, що мені дуже прикро за те, що я людині відкрилась, зізнавалася у своїх почуттях. Ось в цей момент тобі дуже боляче. І хтось плаче, а хтось кусається. Я також не плакала, тому я її десь розумію. І тим паче, це, мабуть, дуже боляче, коли ти у фіналі. Насправді, якщо ви не помітили, то коли Колостяк з тобою прощається, то спочатку він говорить якісь приємні речі, ось те, що нас пов'язувало. В моєму випадку він каже, що в мене хороша сім'я, і потім тільки бас, і вже йде інша хвиля. І це такий різкий перехід, який тебе просто шокує. Особисто у мене це якесь таке обурення і таке неприємне підкочується до горла, і воно стискає. І в цей момент, мені здається, хтось починає плакати, а у мене більше починає йти обурення. Типу, як? Ось такі були, наприклад, у мене емоції. Тому це можуть зрозуміти лише ті, хто був на церемонії троянди, не отримував троянду. Чесно, мене дивують такі люди, бо насправді ви знали, куди ви йдете. Любі мої, якщо ви поживете 3 місяці закриті, без уваги чоловіків, без можливості спілкування з іншими чоловіками, і якщо перед вами буде привабливий молодий чоловік, за якого ти ще вмикаєшся у конкурентну боротьбу і з яким ти цілуєшся не один раз, я подивлюсь, чи виникнуть в тебе почуття. І це дуже-дуже... Це зможуть зрозуміти лише ті, хто побував в такому проєкті. Тому коли кажуть, що досить грати, досить щось вдавати, давайте я вас зачиню так на 3 місяці і залишу лише одного чоловіка, якого буду давати дозовано.